В 91-му році політехнічний ліцей заснували, так? Думаєте? Районна державна адміністрація і Київський політехнічний інститут прийняли рішення спільне про заснування нового унікального навчального закладу. Засновником ліцею і його першим директором став професор, керівник факультету довузівської підготовки Киричко Василь Микитович. В структурі ліцею на сьогодні з 1 по 11 клас навчаються ліцеїсти. Це є унікальність цього навчального закладу, тому що це єдиний навчальний заклад, який має початкову школу в своїй структурі. З 1 по 4 клас у нас діти навчаються на Виборській 57, з 5 по 8 на бульварі Вацлава Гавела 41А і старша школа 9-11 класи в корпусах КПІ. Це не єдина інновація цього навчального закладу. Саме цей ліцей перший вів 12-бальну систему оцінювання, яка згодом була прийнята в усій державі, за якою сьогодні ви навчаєтесь. Саме в цьому ліцеї вперше було 12-річне навчання запроваджено, і ліцеїсти мали змогу вступати на другі-треті курси КПІ на такі факультети, як МОВ і ІПСАМ. Згодом, ви знаєте, змінилися правила прийому до навчальних закладів, і, відповідно, зараз це не так актуально, але держава поступово повертається до 12-річної освіти, і сподіваємося, що колись це теж може повернутися. Напрямки освіти в нашому ліцеї є на сьогодні фізико-математичний, математичний, економічний, з поглибленим вивченням англійської мови. Не так давно були хімічний напрямок і гуманітарний, але, як тут вже сьогодні зазначали, з плином часу змінюються потреби. І 2 роки тому, завдяки заступнику з навчально-методичної роботи Якуніній Ірині Владиславівні, в цьому ліцеї було запроваджено IT-напрямок. Що цікаво, що Ірина Владиславівна сама за фахом український філолог, і дуже добре її знають учасники сьогоднішньої організації, сьогоднішньої конференції, яка викладає у них українську мову і літературу. Тобто так, саме завдяки Ірині Владиславівні в цьому ліцеї народився напрямок IT. Так, це патенти наших ліцеїстів, так поступово дивимося. І це наші перші айтішники. Дуже приємно, що крім інформатики, вони дуже добре, ми в цьому абсолютно впевнені, я думаю, що ви теж це відчуваєте, дуже добре вони знають і фізику, і математику. І ми сподіваємось, що цей напрямок, ну, він як найкраще втілився і в життя ліцею, і в житті наших ліцеїстів. І це саме те, що було необхідно на той час, і ми пишаємося цими дітьми. Дуже раді, що у нас є цей напрямок і ці діти. Дякую.